Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Yetim. V piatom celku nasleduje prispôsobený tréning. Šapka. Klobúk. Alebo čiapka. Je. Je. 16. 16. Pavúk. Pavúk. Budynok. Dom. Kde je prekladateľ? De. Перекладач. Молоко. Одна. Тварина. Звіра. Чия. Чия. Слон. Слон. У мене є один брат і дві сестри. Я мам. У мене один. Брата. Брат. І. Две сестри. Дві сестри. Забудал сон на то «е». У мене «е». Бо сам не висит сконтролировать, так то допадло. Ваше. Ваше. Сад. Заграда. Мати. Мама. Дім. Дом. Теж. Теж. Он є моїм облюбленим списывателем. Він. Мій. Улюблений. Письменник. Один рік. Два роки. 12 років. Один рік. Два роки. 12 років. Цей суп коштує 36 гривень. Тато полівка. Цей суп. Стої. Коштує. 36 гривень. 36 гривень. Ми любимо танцювати. Раді танцюємо. П'ятнадцять студентів. 321 гривня. 321 гривень. Цей обід коштує 86 гривень. Тенто обід. Цей обід. Стої. Коштує. 86. 86. Гривень. Гривень. Двохотця а професор. Пенсіонер і викладач. 50 студентів. 50 студентів. 70 років. 70 років. У мене є один брат і дві сестри. Я мама. У мене є один брат. Один брат. А дві сестри. І дві сестри. Тут була та хіба. Забудав сам, що є. Перфектно не сподівається. З одною хібою.